Міжнародна пошукова місія на місці падіння малайзійського Боїнга завершена. Про це в Харкові повідомив міністр безпеки та юстиції Нідерландів Герард ван дер Стюр. З аеропорту Харків у Голландію відправили ще 7 контейнерів з останками загиблих. Особи двох пасажирів, громадян Нідерландів, залишаються невстановленими. Боїнг малайзійських авіаліній, що летів з Амстердама у Куала-Лумпур, зазнав катастрофи в небі над Донеччиною 17 липня минулого року. Основна версія – літак збили. Усі 298 людей, що були на борту, загинули. Більшість з них, 194 особи, були громадянами Нідерландів. Ця держава і, власне, і веде розслідування. Коли суд розпочне слухання справи, наразі невідомо. Жодних строків озвучувати поки не можна. Триває дуже складний процес, дуже багато роботи. Ми намагаємось її пришвидшити, але потрібно ще багато часу. Єдине, що я можу сказати, ми звернулися до свідків із проханням заявити про себе і отримали відгук. Жодних інших подробиць справи повідомити нині я не можу.